В Ріо-де-Жанейро розпочався щорічний карнавал. Участь в п'ятиденному святі самби беруть понад 70 танцювальних шкіл. Міська влада сподівається на мільйон туристів, як з самої Бразилії, так і з-за кордону, а отже і на виторг мільярд євро. Цього року свято розпочалося зі скандалу. Відкриття бразильського карнавалу замалим не зірвав новий мер Ріо-де-Жанейро пастор Марсело Крівеллі. Спочатку він відклав церемонію на півгодини, а згодом повідомив, що його дружина погано почувається і взагалі не прийшов на свято. Крім того, Крівеллі відмовився передати символічний ключ від міста королю карнавалу Момо. Замість себе делегував керівника агентства з туризму Ріо-де-Жанейро. Зрештою, церемонія відкриття відбулася, але з п'ятигодинним запізненням. Така поведінка обурила учасників і глядачів. Вони переконані, річ не в дружині, а в релігійних поглядах мера. Я вважаю, це неправильно. Мер мусить бути тут і має привітати всіх присутніх. Якщо він пішов у політику, то не повинен змішувати її з релігією. Демарш міського голови не завадив учасникам і глядачам поринути у святкову атмосферу. Центральна подія бразильського карнавалу – конкурс парад шкіл самби. Вони, за аналогію з футбольними командами, діляться на ліги. Представники вищої спеціальної ліги – 12 шкіл самби – у найближчі дні боротимуться за звання переможця карнавалу. Оцінювати виступ кожного колективу буде журі – громадські діячі, музиканти, артисти, художники, архітектори та журналісти. Школи спеціальної ліги вийдуть на самбодром у неділю та понеділок, а нині там своє вміння демонструють початківці. Ми тренувалися практично беззупинно, щоб якомога ліпше представити себе на цьому чудовому карнавалі в Ріо-де-Жанейро, на найкращому карнавалі в Бразилії. Хто здобув перемогу, стане відомо в день офіційного завершення карнавалу, в так звану попільну середу. Воно знаменує початок католицького Великого посту і цього року припадає на 1 березня. Однак 6 шкіл самби, які дістали найвищі оцінки суддів, зможуть іще раз показати своє мистецтво на самбодромі. 4 березня там відбудеться парад переможців. Аліса Орлова, новини на Першому.